Дякую, що присутні тут. Слухайте нас. Ми щойно закінчили наше засідання контактної групи допомоги Україні. І хочу подякувати панові міністру оборони Резнікову. Він ще раз висловив рішучість наступного тижня. Буде повний рік, як почалося велике вторгнення Росії. І всі українські солдати, які були поранені, загинули, співчуваємо родинам. І хочу також висловити співчуття всім тим українцям, які потерпіли від цієї навали, їх дітям, батькам. Росія створила цілий рік трагедії терору для України. Люди України, менше з тим, вистояли в цій війні. Ми пишаємося захоплені стійкістю українського народу, їхньою рішучістю, готовністю захищати свої суверенітети. України доброї волі зібралися разом, щоб відхилити бачення візію Путіна з хаосу, який не визнає кордонів і порушує закони війни. Саме таке ставлення відбиває наша контактна група. Ми сьогодні говорили про допомогу самообороні України відповіді на потреби часу. Ми оголосили ще один раунд допомоги Україні. Сюди входять боєприпаси для «Хаймарсів», 125 важких кулеметів для боротьби з дронами Росії «Ірану». Певна кількість бронетехніки, і додали також 175 мільярдів доларів в фонді безпекової допомоги України у критичні системи ОС інші. Так, ця контактна група, ми разом з партнерами і союзниками можемо запевнитися, що Україна отримує те, що їй потрібно. Ми будемо і надалі співпрацювати між собою, щоб Україна отримала все, усю необхідну боєздатність, не тільки озброєння. І ми в зв'язку з цим ми синхронізуємо наші донати і також узгоджуємо плани навчання, підготовки українських солдатів. Серед членів цієї контактної групи ми 8 бойових бригад буде створено: страйкери зі Сполучених Штатів, Бредлі, танки Абрамс, також донати від Британії танки Челленджер, також БТРи, які оголосила Канада про надання. Також переобладнання Т-72 танки, або яку вони зараз в процесі вже доставки. І також донат від Польщі танків Т-72. Також наступні кроки з Португалії, Польщі, Німеччини, Іспанії, Норвегії, Данії, Нідерландів стосовно бойових танків. Ми також чули про значні Італію і Францію, яку дають в військове ППО, військово-повітряні системи. Також Франція буде співпрацювати з Австралією для надання 155-мм артилерійських систем. Також значна допомога в мільярді доларів буде на протягом 5
5 років, це дуже значне. І всі ці збройності будуть дуже важливими для України, як я казав минулого місяця в Ранштейні. Це не тільки про один вид якоїсь боєздатності, це надання всіх можливостей боєздатності, інтегрування всіх систем разом і співпрацювання з українцями для того, щоб вони краще могли захищати свою свободу. Ми також проводили дискусію сьогодні про відповідальність для того, щоб донати ці використовувалися так, як вони мали намір для використання. Щоб це не призводило до розповсюдження озброєння. Всі зброї, все обладнання буде і надалі надходити на фронт. Рік тому Путін вважав, що Україна це буде легкою ціллю для нього. Він вважав, що Київ швидко впаде. Путін вважав, що світ буде просто дивитися, споглядати на це. А протягом минулого року українці хоробро воювали і захищали свою країну. І вони стояли перед жорстокістю Росії. Ми хочемо, щоб досягти такого світу, де всі будь-які конфлікти або неузгодженості вирішувалися мирним шляхом. Це цінності, які членів цієї контактної групи. Ми і надалі підтримуємо Україну, об'єднані і впевнені, як довго, наскільки це буде потрібно. Я хочу передати слово генералу Мілі. Пане міністр, і за те, що так успішно відбулося наше засідання, багато країн бере участь. Завдяки керівництву пана Остера. Вітаю всіх присутніх. Хочу почати з висловлення свого співчуття українцям, точніше, жителям Туреччини і Сирії через землетрус, що відбувся. Також співчуття українцям. Наближається річниця російського вторгнення, роковина. Вторгнення в суверенну державу Україну. І хочу подякувати міністрам оборони і начальникам штабів, які представляють 54 країни і продовжують брати участь у роботі нашої групи. Дії цих керівників протягом минулого року зробили великий внесок, вплинули на те, що відбувається на полі бою. Вони продемонстрували свою готовність і відданість підтримувати Україну. Особлива подяка панові міністру оборони Резнікову і заступнику начальника генерального штабу, а також моєму другу генералу Залужному, який щодня перебуває на полі бою. І через 10 днів буде роковина грубо і неспровокованого вторгнення Росії в суверенну країну Україну. Як зазначив пан міністр Остін, вони сподівалися швидко розбити Україну, розділити наш союз, але вони помилилися. Україна продовжує залишатися незалежною. Наша коаліція міцна як ніколи. Росія стала військовою парією. І весь світ отримає натхнення від української мужності і стійкості. Росія програла стратегічно, оперативно та тактично. Вони платять надзвичайну ціну на полі бою. Але до того часу, як Путін не припинить війну, яку він вирішив вести, потрібно надавати Україні спроможності оборонні. Тому ми спільно підтримуємо спроможність України захищати свою територію, своїх громадян на окупованих територіях. У відповідь на варварське вторгнення Росії українці залишаються стійкими.
з єдиною метою вигнати Росію із загарбаних територій і захищати себе. Отже, ця агресія – це війна для України, це війна оборонна, для Росії – це війна агресивна. Російські військові платять надзвичайну ціну за цю агресію. Тепер вони стали надсилати в'язнів на смерть. І за останні місяці наша група пообіцяла належну кількість зброї надавати Україні, в тому числі танки, артилерію та інше. 11 країн пообіцяли танки, 16 пообіцяли артилерію і ще 9 пообіцяли протиповітряні системи. Ми зосередилися на тому, щоб надати ці спроможності, навчання і необхідну логістичну підтримку, навчання і підтримка спроможності – це ключові завдання і ключові потреби. Українці дуже творчо і ефективно інтегрують ці ресурси на полі бою і застосовують інноваційну тактику у боротьбі за своє визволення. Росія веде дуже дорогу війну на виснаження, а Україна застосовує свої переваги, щоб ефективно себе захищати. Завдяки мужності, стійкості і тактичним вмінням. Іде навчання для майбутніх операцій. Україна вчиться застосовувати бронетехніку і танки, щоб забезпечити синхронізацію воєнних засобів. Ця війна не переможе готовність і терпіння українців, а також тих, хто їх підтримує. Наша мета дуже проста – підтримувати міжнародний порядок, що ґрунтується на праві, і не давати агресору нападати на малі країни, і щоб кордони не мінялися шляхом застосування агресивної військової сили. Це є засадничі принципи Організації Об'єднаних Націй, підсумок Другої світової війни, і Україна не стоїть наодинці. 54 країни зібралися, щоб надати їй цю підтримку і спрямувати міжнародну діяльність на їх підтримку. Ми будемо продовжувати підтримувати Україну і міжнародну спільноту. Дякую. Прошу ваші запитання. Ви сказали, що для України зараз критичний момент, і що ви бачите з боку Росії, яке міняє значення цього моменту. Пан міністр сказав, що боєприпаси витрачаються швидше, ніж є спроможність їх надавати. Чи є можливість зробити більше з меншими ресурсами? Тепер запитання для пана Мілі. Чи була втрачена ракета? Що з нею відбулося? Чи це змінює ризик для американської території? Дякую за ваше запитання. Іде війна. Ми вже бачили останні декілька місяців, що на полі бою іде, так би мовити, змагання. Багато відбувається боїв навколо Бахмуту, де найбільші зусилля Росія зосередила. Бачимо, що Росія застосовує багато нових підрозділів, які погано навчені і погано оснащені. І дуже високий рівень втрат несуть. Що хоче Україна робити? В перший підходящий момент – це створити такий імпульс
момент належний створити такі умови на полі бою, які на її користь будуть, і ми очікуємо, що вони будуть здійснювати наступ десь в період весни, оскільки всі партнери нашої контактної групи працюють ретельно, щоб забезпечити спроможність українського війська стосовно бронетехніки і інших засобів, які їм потрібні для досягнення такого результату. Ми вважаємо, що буде таке вікно можливостей для них, щоб застосувати ініціативу і таким чином продовжувати створювати належні умови для свого успіху на полі бою. Стосовно боєприпасів, йде дуже тяжка боротьба. Україна вже цілий рік воюють і застосували велику кількість артилерії, боєприпасів. Ми працюємо, робимо все можливе з міжнародними партнерами, щоб надати їм настільки багато боєприпасів, наскільки це можливо, і ми будемо ці зусилля підтримувати і надалі. Ми працюємо з українськими військовими, в іншими країнами і країнами Європи, щоб навчати новим видам маневрів, тобто щоб в цій війні акцент був більший на маневрі, в тому числі вогньовому маневрі, щоб менше було витрат боєприпасів. І робимо все, що можемо, щоб задовольнити їхні потреби і забезпечити їх успіх. В нашій контактній групі вирішуємо ці питання і вважаємо, що навчання дасть додаткову користь також. Відповідь на ваше запитання. Дійсно, збили четверту повітряну кулю. Перший був китайський шпигунський, повітряна куля була збита, друга над Аляскою, була збитий об'єкт, четвертий в Юконі, а четвертий, перша ракета промахнулася, але друга збила його. І хочу запевнити американців, що ми оцінюємо ризики цих повітряних куль чи об'єктів, і наша розвідка дуже відстежує ретельно і свідомі небезпеки потенційної для цивільної авіації. Ми забезпечуємо, щоб небо було чисте, і в даному випадку ті ракети, які були вистрілені, вони впали у воду, яка промахнулася, і ми в будь-якому випадку забезпечуємо безпеку повітряного простору для цивільної авіації, так само і морського простору. І ми дуже обережно здійснимо ці речі, ці дії. Президент наказав нам зменшити побічні втрати, і ми це робимо. Ми застосовуємо ті об'єкти. Власне, застосування цих об'єктів ще вивчається, оскільки не всі були вилучені, підняті. Там географія дуже складна, рельєф місцевості для того, щоб їх знайти. І там холодно, мінус 40 градусів. І це канадські гори, Юкон, третє в озері Гурон на великій глибині. Але з часом, рано чи пізно, ми піднімемо ці об'єкти. До пана міністра оборони. Питання поставок літаків обговорювалося, які повинні бути створені умови безпеки для того, щоб такого типу літаки могли потрапити в Україну. Чи є це буде можливо буде, коли вже
після того, як було інтегровано всі системи, і до генерала Міллі, які ваша оцінка ризику поставок західної озброєння і постачання до України, яким чином можна його убезпечити? Дякую. У питання літаків. Я ніяких оголошень вам сьогодні не маю, щоб оголосити про літаки. Ми будемо далі в цій працювати в цій групі. Стосовно, щоб забезпечити усі потреби України, знову ж таки, ми говоримо про те, що, що наступні тижні треба Україні, і кількість систем, які ми разом об'єднуємо, Бредлі, Страйкери, СВ-90, 113 БТР, артилерійські одиниці, і список досить довгий. Це є монументальне завдання, щоб це все об'єднати і провести навчання для екіпажів, і для солдатів, для того, щоб ці системи ввести в бойовий стан. І це те, на чому зосереджуємо свою нашу увагу. Дякую. Пане Дмитро, лінії комунікації, вони завжди підпадають під вогонь ворогів, так само і тут. І ті лінії зв'язку, які йдуть із Західної України, а вони також підлягають по атакам ракет, літаків, і для того, щоб забезпечити безпеку, час, певний спосіб, різні маршрути, забезпечення розсередження цих одиниць, безпека з польського кордону чи румунського кордону, це частина плану Збройних сил України, і вони отримують, і вони все дуже добре використовують, дуже заходи, дуже добре, значить, тактику цього, я б не сказав, що немає зовсім ризику, але вони дуже добре це здійснюють. Дякую. В першу чергу, що пан міністр Остін, що ВКС Росії в доброму стані, вони готують провести військово-повітряну силу. Де вони зосереджують свої військово-повітряні сили, і чи є достатньо є допомоги Україні було, для щоб вони могли б захиститися? І для генерала Мілі запитання, чи Росія має достатню зброю для того, щоб прорватися в Донбасі, і також чи Україна отримує достатньо озброєнь і вчасно, і щоб мутимо достатньо сил, щоб відбитися так. Дякую, пані Мелісіо. Стосовно, чи Росія чи зосереджує свої літаки, бо для масивної військово-повітряної атаки ми цього не бачимо. На тепер ми знаємо, що Росія має значну кількість літаків і досить багато в них ще боєздатності, і ми мусимо все зробити, все, що ми можемо, щоб Україна отримала настільки протиповітряної оборони, наскільки тільки можливо можемо зробити. Ви бачили, останнім часом ми надали системи Патріот, інші країни надали системи Септ, Аріс, те, але цього недостатньо, ми далі будемо проштовхувати вперед це, щоб отримати, бо це ризик є, ця загроза і далі там залишається. Багато країн вже зробили свої значні зусилля і наші зусилля, і щоб якомога швидше привести це в Україну і інтегрувати ці боєздатності, щоб для того, щоб мати інтегровану протиракетну і протиповітряну оборону. Україна провела величезну роботу по перехопленню більшості ракет, які дронів, які були надсилалися в Україну, але знову ж таки, я хочу наголосити на тому, в будь-якому випадку, якщо Росія спробує ввести військово-повітряні сили масово, вони все ще не зробили цього, тому що саме тому, що ЗСУ, ППО ЗСУ було дуже ефективне. Для того, щоб Росії вони атакують в Донбасі, так, вони ведуть їхній прогрес повільний, це вони несуть великі
втрати, їхній моральний бойовий дух дуже низький, вони мають необхідну кількість. І президент Путін призвав кількасот тисяч мобілізованих. Отже, вони мають кількість бойового складу. Чи вони будуть успішні в проведенні бойових дій, це ми ще побачимо. Але це вже відбувалося. Дуже повільні бойові дії і напружені. А стосовно України, я не хочу казати, що вони зможуть чи не зможуть зробити, бо в цьому конфлікті ми надаємо достатньо боєздатності, артилерії тощо. І це вже питання до українців, що вони зроблять наступні місяці. Маркус. Питання стосується літаків F-16, МіГ-29, і Сполучені Штати зупинили це. Чи ця позиція змінилася? Чи ви захочете країни, щоб це робили, якщо б не хочуть? Чи оцінка ризику є за високою? Отже, яка ситуація з літаками, реактивними літаками? І що ви бачите стосовно наступу російського? Чи ви маєте якісь розвідані, що ми побачимо наступну зусилля України захопити Київ? Дякую. Дякую, Маркус. Я хочу офіційно заявити стосовно будь-яких літаків, які надаються Польщею. Сполучені Штати ніколи не зупиняли Польщу щодо поставок чого-небудь. Але рішення поставляти щось – це рішення, яке приймається керівництвом цієї країни, і це не те, що ми можемо чи будемо диктувати. Стосовно, чи будемо надавати F-16, як я казав, я не маю ніякого для вас оголошення, і я до цього не можу додати, те, що казав наш президент. І я на цьому залишу це питання. Марко, стосовно російського наступу, те, що ви зараз бачите в загальній регіоні Бахмута, від Харкова до Херсону, лінія фронту вона досить стабільна. Більшість динаміки руху вперед-назад навколо Бахмута. Українці тримаються, і вони відбивають. Зокрема, група Вагнера з російського боку наступає. Однак це дуже значна битва на виснажливість і з величезними втратами. Тут немає великих маневрів, це фронтові атаки, це лобові атаки в цій ділянці. Як довго це триватиме, це важко сказати. Це вже тижнями йде, і я думаю, що ще далі буде продовжуватись аж до того часу, коли росіяни зупиняться. Я не думаю, що українці колапсують, тобто розпадуться і будуть відступати. І ми уважно, дуже уважно за цим слідкуємо, за здатність України. Що стосовно Києва, я не буду казати, яку ми маємо розвідання чи не маємо. Однак це завжди був потенційний ризик, ризик ракетного удару. Столиця, Київ – це столиця, і тому я б не відкидав би можливості, що Росія може спробувати це.